від Басінського. З надзвичайних подій у житті пана зі Львова народжувалися нові, надзвичайні ідеї. Так, за легендою, зустріч із самою королевою надихнула його на особливе, золоте відкриття. Особливі миті натхнення. Користуйся Манівео, щоб провести день як красава. З лімузина можеш вийти саме ти. Деталі на Красава Укр. Коли за справу береться той, хто справді вміє, ти відчуваєш, для тебе роблять неймовірне. Рекламна пауза? А тут своя програма. Переключайся. Є перерва, є кіткат. Думаєте, що читати чужі думки неможливо? Так, він знає, що ви так думаєте. Той, що читає думки, сьогодні о 19:30. Систему, в якій працює телефонне право. Я подзвонив батькам, не схиб цього разу. Гроші та зв'язки. Федеральний слава неопривис перервати розгляд. Присяжні винесли вердикт. Без протоколу вердикту немає. Може зламати лише гідність. Скажи генеральному, не вийде. Ти перейшов усі межі, Джеку. А такий прецедент вам не потрібен. Ті, кому ви заважаєте, використовуються проти вас. Чудово, сподіваюся, я зможу дати їм нові приводи для ненависті. Так виглядає закон і порядок. Сьогодні о 23:45 прем'єра. Сучасні німецькі лікарні. Заряд. Існують завдяки їх...